Возрождение Украины начинается с села. Под таким слоганом сегодня прошел фестиваль Черниговской области. Такие празднования устраивают пятый год подряд. На месте побывала и наш корреспондент Марина Григорян. Танцами, песнями и угощениями посетители встречали сегодня на фестивале возрождения украинского села в Бахмаче. Этот фестиваль проходит уже пятый год, но именно сегодня здесь грандиозное празднование. Организаторы мероприятия говорят, в этот раз удалось привлечь молодежь. Именно это особенно приятно инициатору торжества, депутату областной рады, аграрию Валерию Калоше. По его словам, возрождение культуры села по силам только подрастающему поколению. Мы понимаем, что споконвечно первое створилось село, и кроме села вся инфраструктура. И когда село умирает, умирает колиска, колиска нации, колиска відродження економіки України. І молодь сказала, що а ви відкрийте нам своє село, ви покажіть, що таке село. Проблема вимирання села актуальна, як ніколи, говорять в аграрній партії, і призивають государство зайнятися цією проблемою. Дуже багато людей, і шкода, що молодих людей тікають з села, тому дуже важливо, щоб було їм цікаво залишатися там, де вони народилися, розвивати бізнес, створювати майбутнє. Як би тяжко не було в сьогоденні в нашому цьому, ми просто зобов'язані підтримувати, нести цей народ, розповідати і співати нашим дітям, внукам і правнукам, щоб майбутнє України було за Україну. Для того, щоб возродити українське село, многого не нужно, уверены аграрії. Меценатство, благотворительность, развитие налогової системи. Лідер партії уверен, укрепление национального духа не менее важно. Аграрне виробництво є основою економіки нашої держави. І, звичайно, дуже важливо створювати робочі місця, звичайно, сьогодні нарощувати валютну виручку до казни нашої країни, але не менш важливо дбати про культуру, мистецтво, все те, що наповнює душу українського народу. І так уже склалося, що люди, які працюють на землі, не із-за того, що хтось їх зобов'язує, із-за того, що це покликання в серці, і подивіться в очі людей, наскільки вони ожили. Вони важко працюють, ми в глибокій кризі, ми в війні, але пісня завжди для нас була і розрадою, і запалом на майбутні звитяги. Концерт, ярмарка, мастер-класи по гончарству, козацьке конне представлення і даже праздник сала – це тільки мала часть програми. Фестиваль длився цілий день. Марина Григорян, Сергій Коваль, подробності телеканалу «Інтер».